П'ятьох запорізьких військовослужбовців у День пам'яті загиблих захисників нагородили орденом за мужність 3-го ступеню посмертно. Один з них – нацгвардієць Андрій Плечун. Чоловік став на захист країни у 2014-му. Тоді боронив Лисичанськ Луганської області, розповідає його мати Лілія Пастушкова. Пішов захищати Україну. Бо Україну він любив більше, ніж батьків, навіть свої. Приходив в відпуск, говорив: «Мам, ти навіть не представляєш, які люди дружні в Україні. Як вони заботяться друг о другу, ті, які потеряли все і виходили із бомбоубіжищ, із підвалу вилазили». У цивільному житті Андрій був будівельником. Виріс в селі Мар'ївка Запорізької області, розповідає його мати. На війні спочатку був стрільцем, згодом перевчився на танкіста. Загинув чоловік 21 грудня 2022 року поблизу Креміної Луганської області. Йому було 42. На завдання йшли з командиром. Командир позвонив нам і все сказав, що він його доставив живого в санчасть. Ну, рани несовместимі з життям. Голову його ранено. Нагородили і старшого матроса Євгена Огороднікова. Чоловік став на захист держави на початку повномасштабного вторгнення, розповідає його мати Валентина Огороднікова. Неодноразово у складі екіпажу артилерійського катеру здійснював патрулювання Каховського водосховища з метою недопущення ДРГ та катерів ворога в бік Запоріжжя. Валентина Огороднікова розповідає, її молодший син проходив строкову службу у військово-морських силах прикордонником. Від початку повномасштабного вторгнення долучився до окремого дивізіону річкових катерів військово-морських сил України. Він сказав, що я не можу сидіти і ждати, і ховатися за спинами. Він каже: я пішов, я дядько, і я пішов захищати. Євген Огородніков загинув цьогоріч 15 березня під час виконання бойового завдання. Йому було 40 років. Їхали на катері, він пулеметчик на носу в катері. І, як мені сказали, дрон вислідив, і його зразу накрило, він зразу помер. Окрім Андрія та Євгена, орденом за мужність посмертно відзначили і двох оборонців Азовсталі та військовослужбовця Національної гвардії України. Після нагородження пам'ять загиблих вшанували покладанням квітів біля пам'ятника запорізьким захисникам. Кирина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.